Взрив такий, дуже ярка спишка, громко. Неймовірна жвуха заклала стекло, оце все так посипалося. Так пані Любов згадує ворожу атаку цими вихідними. У її будинок росіяни запустили дрон камікадзе. Він продірявив стіну на сходовому майданчику 5-го поверху прямісінько біля квартири пані Любові. Жінка розповідає, була на кухні, дивом ухилилася від скла. А її чоловіка Валентина ледь не засипало уламками у сусідній кімнаті. Скоро сорт рішав, сидів. І воно бабахнуло і пройшло там мимо мене. А цю не вибило. Це доля? Доля, навірно. Поцілив ворог по багатоповерхівці приблизно о 10-й ранку. Вибух був настільки потужний, що нажахав мешканців будинку. Я думала, газ зірвався. Думаю, в мене, може, в кухні газ зірвався. Бо вікна затріщали, стекла летять. Я побігла в спальню чи десь у кухню. Дивлюся, все нормально. І мене ото як застряло, так я сижу і не знаю, куди діватися. Ну, знаєте, як ото по голові опухом. І не знаю, що. Сижу і жду, і не знаю, що. Росіяни вдарили по Нікополю і з артилерії. Постраждали приватні будинки. Від оселі Івана залишилися лише купи цегли, цементу і шиферу. Нету ні несучої стіни, повибивало окна. Рядом ось кухню розваліло, кришу снесло. В такому плані. Які руйнування у кімнатах? Що у вас тут? Які кімнати, які руйнування? Дом нежилий, скажімо так. Ситуація в Нікополі залишається важкою, говорять в районі військовій адміністрації. Окупанти щодня гатять по місцевих. Жаль, дуже часто росіяни намагаються полювати за автомобілями. І от був останній такий от недобрий випадок, коли виїхала сім'я в Марганецькій громаді, і росіяни влучили дроном камікадзе в автомобіль, і два хлопці отримали поранення. Один із них, на жаль, отримав дуже тяжкі поранення. Один дрон камікадзе може нести із собою до 2 кілограмів вибухівки. Щодня ворог запускає по нікопольцях з десяток таких смертоносних пташок. Ось так виглядає ФПВ-дрон, який було збито над містом Нікополь. Це їх фрагменти, вони там є різних різновидів. Ми вивчаємо все, що збивається, для того, щоб робити певні висновки, як краще їм протидіяти. Від ворожих обстрілів у Нікополі постраждало понад 300 жителів, 67 загинуло. У громадах ворог понівечив понад 1000 багатоповерхівок і в 4 рази більше приватних будинків. Та попри це, більшість місцевих не планує виїжджати з рідного міста. Щодня гатять Нікополь. Як повезло, так і прилетіло. Що ви думаєте? По поводу росіян? Валіть їх треба, і все. Виїжджали, ну, в Алексеївку, там на дачах ми жили з початку війни. А тепер ми повернулися. А що? Жити треба, продовжуємо. Ольга Лучко, Ніколь Савченко та Юлія Карнаух. Open News. Телеканал відкритий.